Друзі, усім вітання на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, ароматний і по-справжньому літній лимонад з лайму та м'яти. Цей лимонад дуже нагадує спрайт, але є значно кориснішим та смачнішим. Всього декілька інгредієнтів і трішки вашого часу, і ви матимете чудовий та смачний лимонад для всієї родини. Для рецепту беремо свіжу м'яту, цукор, лайм, воду та газовану воду. Спочатку приготуємо цукровий сироп. Для цього в ківшику змішаємо цукор та воду, доводимо все до кипіння і проварюємо 3-5 хвилин. Після приготування переливаємо готовий сироп до чистої миски і охолоджуємо його до кімнатної температури. З одного лайму необхідно вичавити сік. Інший лайм ми наріжемо та покладемо до лимонаду. Нарізаємо лайм на ось такі тоненькі слайси. Тепер беремо посуд для лимонаду, поміщаємо туди всі інгредієнти, гарно перемішуємо і лимонад готовий! Бажаю усім смачного і гарного настрою! Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми враженнями та рецептами. Приготуємо їх разом!